Принц Вільям зніметься у фільмі від BBC про психічне здоров'я. Оскільки представникам королівської родини заборонено зніматися у фільмах, давати інтерв'ю чи відвідувати популярні світські події, вони намагаються зробити свій внесок у кіноіндустрію іншим шляхом. Шляхом, який тісно пов'язаний із благодійними справами. Так, 37-річний принц Вільям стане героєм фільму від BBC, де розповість про психічне здоров'я молоді через призму футболу. Оскільки герцоги кембриджські активно працюють із благодійними медичними організаціями, лікарнями та іншими волонтерськими установами, фільм про психічне здоров'я стане так званим доповненням їхньої праці у королівських патронажах у цьому напрямку. Мета стрічки – привернути увагу до шаленої кількості молодих людей, які страждають від психічних відхилень. У картині також розповідатимуть реальні історії людей з усієї Великобританії і як вони борються із цим кожного дня.